Хочу вам повідомити, що уряд заарештував нині 1,4 мільярда доларів на рахунках українських банків, які належали родині і, зокрема, самому Віктору Януковичу. Це досить серйозна сума і це досить серйозний успіх. І сьогодні ми маємо повернути ці кошти у державний бюджет України для того, аби надалі ми могли забезпечити виплату цих коштів, вкрадених в українського народу, українцям, малозабезпеченим українцям. Це можна буде зробити відразу після того, коли прокуратура та суд приймуть рішення про конфіскацію коштів Януковича, які сьогодні заарештовані урядом, і, відповідно, уряд перерозподілить ці кошти на користь малозабезпечених.